Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку першого КРАЗа, який серійно випускався на Кременчуцькому автомобільному заводі з 1959 до 1966 року. Це КРАЗ-222. Виробник наш автопром. Ці КРАЗи мали назву Дніпро. Ось. Це важкий кар'єрний самоскид з колісною формулою 6 на 4. Тут фото моделі, які будуть в цій серії. Раніше вони вже були, тому що ця моделька не нова. Вона вже випущена виробником кілька років назад. Я точно не знаю, 2 чи може й 3 роки назад. Ось. Ось так, зараз розпакуємо. Цей КРАЗ розроблявся в Ярославлі на автозаводі, який згодом став випускати двигуни. В Ярославлі він випускався під маркою ЯАЗ-222. Випускався він там з 1958 року. В 1959 році всю документацію та оснастку передали в Кременчуг. Ось, на завод КРАЗ. І почали випускати його там. Ось в такому він блістері. Так, десь запакований. О, так, міцно. З 1963 року незначно модернізований КРАЗ-222 отримав індекс КРАЗ-222Б. В 66-му році цю модель зняли з конвейера, її замінив 11-тонний КРАЗ-256Б. Всього за 7 років у Кременчуці було випущено 11630 самоскидів Дніпро. Ось така історія цього автомобіля, модельку якого ми зараз розглянемо ближче. Такий досить гарний КРАЗ. Такого зеленого кольору. Такий самий, як він випускався. Перші випуски були. Так, значок на капоті. В нього йде окремою деталькою. Щітки лобового скла також окремі детальки. Дзеркало бокового огляду біля водія окремо. Так, де решітка радіатора окремою деталькою. Та фари окремі. Габарити на крилах вилиті разом з крилами, просто профарбовані. Сама кабіна металева, крила пластмаса вже йде. Ось такий цікавий, гарний КРАЗ. Я вже давно його чекав. Тому що це, так сказати, символічно перша машина, яку випустив КРАЗ. Гума стандартна така, як в всіх модельках від нашого автопрому. Ось, буду мати можливість колись заміню на харківську гуму. Диски досить непогано пророблені. Передні і задні. На кабіні збоку висить вогнегасник. Тут на підніжці цистерна. Каністра. Ручка на дверях і на кабіні вилита разом з кабіною, просто профарбована іншим кольором. Салон чорний. Видно
кермо, сидіння. Там дуже погано видно, тому що все темне. Все є, просто чорного кольору і його погано видно. Ось кузово також зелене. Підіймається ось так. Ось на такий, така система піднімання нього. Воно там так фіксується, має тут два такі виступи, а там два отвори внизу є. Ось, і його зафіксувати, щоб воно не відкривалося, тому що воно так досить легко ходить. Ззаду стопи вилиті з кузовом разом. Тут фаркоп є ззаду. Ось. Такий гарний крас. Мені сподобався. Ті перші моделі нашого автопрому були набагато кращі за теперішні нові. Більш якісно зроблені. Тут є напис крас 222B. Роки випуску цієї модифікації 1963-66, масштаб 1:43. А тут логотип наш автопром з цього боку. Більше тут знизу написів нема ніяких. Низ пророблений досить непогано. Видно задні мости, ресори. Гальмівні колодки, камери повітряні, кардани, які йдуть до мостів. Глушник зроблений окремою тут деталькою і профарбований срібним кольором. Тут імітація двигуна, передня балка. Досить гарно зроблено, акуратно так. Ось така гарна моделька. Давайте її зараз подивимось ближче. Сьогодні у нас на огляді був КРАЗ 222B Дніпро від виробника наш автопром. Дякую за увагу, до зустрічі.